Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні я покажу вам про мод Millennial Dawn, а саме Україну, бо десь місяць тому назад були додавлені нові фокуси для України в найкращій модифікації на сучасну епоху, і взагалі вона вважається найкраща взагалі для Hearts of Iron IV. А це модифікація Millennial Dawn, нарешті ж тут були додавлені фокуси. Власне, сьогодні я хочу показати вам, які це були фокуси. Я так трошки глянув, але буду розглядати з вами вже детально під час цього відеоролика. Воно буде більш таке інформативне, ми проаналізуємо, ми подивимося фішечки, бафи, дебафи, шляхи, які були відкриті для України. Ну і, власне, разом з вами будемо насолоджуватися грою за Україну на нашому альтернативному каналі. Безперечно, у нас є дуже велика кількість модифікацій та відеороликів, які я показую вам саме про Україну в альтернативній історії, отакій. Але, ну, що зробиш? Дуже цікаво на даний момент поспостерігати за взагалі за історією нашої держави, яка може бути різна, і що впливає от на, так би мовити, які рішення могли б повпливати на історію нашої держави. Тому скажу вам так, завжди буде цікаво дивитися щось нове, того, що розробники завжди додають нові фокуси, нові модифікації се появляють. І це круто, От навіть дивіться, американські фокуси трошки змінені. Тут є у нас клінтовська така політика, яка теж була додавлена, того, що в попередній версії, здається мені, що фокуси були ці трошки, ну, взагалі для Сполучених Штатів Америки, я вважаю, дуже погані фокуси. Для такої великої держави і такі фокуси, ну, це гаси світло. Файні фокуси для Китайської Народної Республіки, це точно. Є дуже багато альтернативних історій для Росії, ну і для Білорусі. Хоча от самі перші фокуси для Лукашенка, там, де коли ще лише вийшло обновлення по Білорусі, мені вони найбільше сподобалися. Тут уже нас Лукашенко таку односторонню роль приймає, хоча от на початку, коли це все виходило, мені подобалося за нього грати, там могла бути альтернативна історія, а тепер, ну, я хочу побудувати альтернативну історію для Лукашенка, так би мовити, а що? Не може він допомогти Україні, він може лише слідувати там російським наративам. Це погано. Ну що ж, друзі, перейдемо до, власне, самої української держави. Леонід Кучма являється президентом нашої держави. Ми бачимо, що тут національна електрична сіть між Заходом і Сходом. Клептократія – це ще старенький збиточний штаб, організація ГУАМ, погані дороги. Ну, видите саменьки. Це дуже хороший дебаф, який реалістично відображає картину України. Це дуже добре. Хоча от сама картина, оцей дебаф свідчить про те, що Україна погано розвивається, ну, але то, що воно додавлено, є правдоподібним відображенням нашої держави. Воно атмосферу більше передає, того, що разом з вами ми можемо будемо потім це все змінити. Неефективне керівництво є, Національна гвардія є, кожен чоловік отаман є, от дивіться, організація дивізія, але атака на національних та захист на національних територіях велика. Завісімі від Росії військові. Ну, це теж справедливо на початку 2000-х років. Далі, що в нас є? Недосвідчена армія, цілком правдоподібно. От це реально, так воно правдиво. Російські енергетичні ресурси теж. Земельна реформа в упадку, второстепенна держава, так само національна електрична сіть, відсутність топливних штрафів, ну і оцей баф ядерна країна. Ну, ми точно не являємося ядерною країною, але менше з тим. Давайте перейдемо по рішеннях, які доступні за Україну. У нас є Верховна Рада. Верховна Рада – це наш національний парламент, який диктує, які закони будуть прийняті, а які ні. Що означає, що вони часто можуть йти в розріз з нашими власними потребами. Тут у нас може бути, дивіться, статус Ради свободна. Оце файно. Це дійсності файно. 198 членів депутатів контролює наше керівництво. Із 450. Воно передає атмосферність тут грати за Україну. Є в нас начало дебати про розходах на бюрократію, про розходах на армію, про безпеку, про освіту, про охорону здоров'я, почати дебати про розходах пенсії,
продавати російські інтереси, продавати западні інтереси. Ну, файно. Ну, скажіть, що не файно. Є в нас також українська політична нестабільність. Україна – велика держава, в якій проживає дуже багато народів. Но два із них являються більшістю, тобто українці і руські. А в силу історичних подій рускоязичне населення в основному проживає на востоці України, так як українське населення займає вже більш таку западну та і центральну територію. Ну, більш западну, звісно, що тут навіть і поділено. Тут у нас є, якщо підтримка Майдана впаде нижче 15%, почнуться безпорядки, які можуть привести до громадянської війни. Щоб зменшити наслідки можливої громадянської війни, необхідно розширити вплив та владу СБУ, Національної гвардії і так далі. В залежності від того, чия підтримка менша, западники чи восточники, будуть різні сценарії політичного волі і з'явлення. Тобто політичні процеси будуть народ висказувати. На даний момент у нас текуща підтримка Заходу є західних регіонів становить 25%, підтримка восточних регіонів теж 25%, текуща підтримка Майдана 35%. Ну, таких очків, я би не сказав, відсотків. Також взаємодія з внутрішніми фракціями налогової льгоні комерційної і сільськогосподарські райони, українські політичні рішення, от у нас тут теж присутні, ядерна програма, вступ в ЄС і НАТО. По технологіях то не додано нічого, оце більш до такий модифікація, яка спрямована саме на фокуси. Ну, змінилися іконки, у нас корупція дуже велика, у нас стабільність дуже мала. Олігархія, безперечно. Ці іконки попередні мій були кращі якось вони, а тепер незрозуміло. Є в нас тут політичні партії «За єдину Україну», яку очолює от Леонід Кучма. «Народний рух», «Солідарність», «Батьківщина», «СПУ», «Свобода», «СДГУ», «Єдинство Олександра Омельченко». Ну, файно, файно. Також у нас є, от, дивіться, такі партії. От, додали вони, файно. Ну і переходимо, власне, до фокусів. Якщо говорити про фокуси, то тут ось така у нас картина. Само собою, нижні ці ланочки, вони, ну, більш таку євроінтеграцію вже спрямовані. Оце сюди, президентство Європейської Федерації, це сюди. А от оці верхні ланочки, з яких ми розглядимо в першу чергу політичний фокус, який називається другий термін президентства Кучми. Тут у нас є розпустити Національну гвардію, нова військова доктрина по лівій гілоці, система здержек і противовесів, заручитися підтримкою в Ради, Україна 2000-х років, це референдум про змінення Конституції, ото як було в оригінальній частині, розібратися з просоціалістичними СМІ, конституційна реформа, заарештувати Юлію Тимошенко, продвигати реформи, готуватися до протестів, реформувати Беркут, розібратися з Ющенко, назначити Януковича, вести переговори «Оранжевий Майдан», а також ще тут у нас ще допомогу, звернутися допомогу до східних олігархів, отримати допомогу від горнодобуваючої компанії, конституційна реформа, яка має завершитися, дати нам стабільність. Ну і два от варіанти. Виступити за чесні вибори, просто за своїми ми будемо стояти до кінця. Рішення Левочкіна, що воно дає? Наш головний совітник дав нам поняти, що нам прийдеться піти на компроміс з протестуючими, наче нашу країну чекає хаос. Тобто ми будемо свідками помаранчевої революції і віддамо владу, ну так би мовити, друзі Ющенко. Або тут виступати за чесні вибори і, напевно, не віддавати владу Ющенко. Може там буде якась громадянська війна. Але йдемо далі. Є у нас також права гілочка, це програма реформи. Тут у нас кабінет Януковича. От хоча дивно, як мож і так, і так. Ага. Ну, я не розумію поки що, але мені се здає, що кабінет Януковича – це якби прем'єр-міністр Януковича і Ющенка. І воно не може бути і то, і то. Хоча, ну не знаю.
Ну, дивіться, кабінет Януковича дає нам автомобільні дороги України, блокувати торгівлю землею, м'яка налогова реформа, плаваючий обмінний курс, донецька сталь, підтримка малого бізнесу, газопровод до Азовсталі. Якщо говоримо про кабінет Ющенка, то тут приватизація Азовсталі, Костюська хлібна мануфактура, реформи соціального забезпечення, Рошен, да, бла-бла-бла-бла, видати реформувати Укренерго. Ну, це на промислову, на внутрішню політику, боротьба за владу, навіть так у нас є, опозиція сотрясає страну, зниження податків для агрокомпанії, стимулювати економіку, переговори з лівою опозицією, радикалізація України без Кучми, замедлення земельної реформи, повторне, ну, щось Приватбанку, уступки банди Донбасу. Ми готові йти на уступки Донбасу, намагаючися таким самим забезпечити їх лояльність до нас, дружба з донецьким кланом. От навіть отак, друзі, є розвиття інфраструктури Донбаса, приватизація Укренерго, ну і отакі фокуси за кабінет Ющенка та кабінет Януковича. Тепер у нас іде безпека України. Головне управління розвідки, Державна погранична служба, реформа ГУР, програма миротворчества, батальйони ГУР. Реформа внутрішніх військ, фінансування спецбатальйонів, реформа СБУ, служба зовнішньої безпеки, от є, і батальйон, от мало щось на військову потугу у нас фокусів, дуже мало. Хоча тут є ще наша армія, яка говорить про реформу, помощі Фірташа, создати батальйон Айдар, Азов, командування об'єднаних військ, скоротити кількість генералів спецпідрозділа КОРД, це популярний підрозділ, і створення сил спеціальної операції України. Ну, теж небагато от, реформувати Україну в військовому плані. Є в нас ще от така гілочка польсько-українська війна, розширення впливу ГУР, підготовити повстання в Силезії, це вже на території Польщі, підготовити повстання в Кашубі, батальйон Посполитая Русь, батальйон Рокоссовського, Легіон Свобода Польщі, батальйон Польська Освободительна Армія. Ну, як така альтернативна історія, мені це подобає. От робити якісь бучі завороти в інших країнах. Тут є у нас невеличке дерево по українській індустріалізації. Мене воно не дуже вразило. Міністерство інфраструктури воно трошки розширили. Є. От воно завершується побудовою нових аеропортів. Так, у нас є російсько-українська війна, дерево, гілочка. Укріпити територіальну оборону, міжнародні регіональні територіальні оборони, ГУР, армія дронів, масова мобілізація, спецпідрозділ Кракен, нові батальйони, Легіон Свобода України, Національна республіканська армія, це вже стосується Росії, Руський добровольчий корпус, привлеч сепаратистські батальйони. Воно вже щось. От ми розглянули з вами першу гілочку фокусів. Далі у нас є вибори в Україну, які розпочинаються 31 жовтня 2004 року. Ну а тут у нас, дивіться, партія регіонів, президентство Порошенка, Україна завжди права націоналісти, новий соціалізм України. І з лівої сторони є у нас наша Україна, Ющенка, та комуністична Україна теж комуністів. От дерево фокусів тут, ну, тут вражаюче. Возродити навіть Радянський Союз. Ну давайте розглянемо з лівої сторони, подивимося, Соціалістична партія України або Комуністична партія України. Позиція в Раді, позиція в Раді. Або ті, або ті. Можемо бути многокоаліція, коаліція КПС, КПУ і СПУ, або лише тільки бути КПУ. Тут у нас є на вибір коаліція з партії регіонів або відмовитися від коаліції з партії регіонів. Якщо йдемо по лівому блоку, то ми будемо намагатися йти назад в соціальну совєтську епоху. Ну а тут нам возродити комсомол, не буду аж так углублятися, але є у нас можливість із китайцями налагодити, дивіться, партнерство з Китаєм або партнерство з Російською Федерацією,
або зрадити ті всі організації колишнього Радянського Союзу, а потім у нас є можливість Білоруська соціалістична революція, або дружба з Білорусією, дружба з Росією, або Руська соціалістична революція. Тобто ми можемо або заручитися підтримкою цих двох країн, Росії і Білорусі, або зробити в них, от так би мовити, от свою революцію. Також у нас є Молдавська соціалістична революція, вступити в ОДКП, революція Центральної Азії, революція в странах Балтії, на Кавказі, інтеграція колишніх радянських республік та відновлення контролю над Радянським Союзом. Тобто через Україну можемо привести до влади комуністів та створити Радянський Союз у 21 столітті. Якщо йде мова про соціал-демократичну партію України, то тут у нас є послаблення олігархів, суддівство імміграції, або захистити західних інвесторів, або захистити вітчизняних інвесторів, казачі свободи. Є в нас також проросійське направлення або прозападне направлення. Тобто ми можемо створити таку комуністичну, соціалістичну країну, але або проросійську, або прозахідну. Якщо проросійську, то тут ми видимо мирне рішення питання сепаратистів на Донбасі, попросити захисту у Росії, приєднатися к російському економічному простору, вступити в ОДКЕП. Якщо по правому, то коаліція з западниками, прийняти європейські реформи, реформа НАТО, покончити з сепаратистами, також запропонувати Придністрові об'єднатися, предложити Білорусі об'єднатися, Угорщині об'єднатися та Молдові. От і створити от таку, так би мовити, нову соціалістичну країну. Ідемо далі. Наша Україна, Віктор Ющенко. Оце файний такий буде напрямок того, що Ющенко реально, на мою думку, мав найбільш от, ну, реформовані, найбільш такі корисні реформи для України. Але не вистачило політичної влади, політичної волі. Є в нас кабінет Тимошенко, заручитися підтримкою Львова, реформа авіакомпанії, попросити допомоги для вступу в ЕТО, переговори по зниженні цін на газ. Оце якраз ці самі популярні теми. Також децентралізація, підтримка інтеграції України в ЄС і НАТО, звільнити корупціонерів, секретаріат президентства України, боротьба з корупцією, звільнити Януковича, от що досить файно, признання Голодомора, це все то його, увеличити свободу СМІ, демократизація, економічний лібералізм, ну і є от два направлення. Або укріпити повномочія парламента, або укріпити повномочія президента. Якщо парламента, то шлях на захід, реформа СБУ, дружба з Заходом, дружба з Аваковим, земельна реформа і стремлення вступити в НАТО. Якщо по правому напрямку, то українське лібертаріанство і в кінечному ітозі істинний слуга народа. Тобто, на кінець-то Україна стала самостійною стороною в мірі. Що нам дає? От вижу тут Зеленського і вижу тут лише Зеленського. Блок нашої нацвласті. Не дуже розумію, що воно дає, але певно передача влади Зеленському. І нова демократична конституція, рішити, яка дає нам можливість рішити проблему Донбаса мирним шляхом або зберегти статус-кво. Так би мовити. Тобто, якщо ми мирним шляхом, то дамо їм якісь уступки, якщо статус-кво, то прийдеться з ними воювати. Оце все за Ющенка. Тепер йдемо за партію регіонів. Інаугурація Януковича, мітинги тетушників, тут по лівому крилу сократити адміністрацію, вплоть до усилити автократію, давлення на СМІ і переговори з ЄС. Тобто, оце по шляху Майдана, я так думаю. Також є гілочка середня, мітинги тетушок, регіональний совет, особа автономія для Донбаса, інтеграція в СНГ. От на цьому завершується. От така гілочка його. Є в нас східньоукраїнська ігра, де ми можемо віддати предпочтення лояльним або зближитися з західними олігархами. Зустріч з Ахметовим, закон об інформації, пенсіонна реформа, Кожара лідер МІД, розширити молодіжні регіони, Межигор'я і в кінечному ітозі, от якщо грати будемо ми за Януковича, то тут у нас, дивіться, друзі, є. Ми можемо прийняти незалежність республіки або вернути їх силою. Зробити при тому проєкт федералізації. Ми також будемо боротися з радикалізмом і осудження українізації. Ну і нова економічна політика. Я би сказав, що фокуси файні, вони якраз то будуть відображати той короткий
термін президентства кожного, але от усе воно розраховано. Ну, немає аж такої альтернативної історії. От немає. От для Януковича. Ну, де ви видите? Ну, так можемо, дивіться, двоязичне государство, українсько-військове сотрудничество, антидекомунізація, оптимізувати міністерства. Особа інтеграція для Донбасу і інтеграція в СНГ. Сотрудничество з СНГ. Ну, що з того? А де альтернативний шлях Януковича? Де, от, наприклад, можливість його уникнути Майдан і в 15-му році там виграти вибори президента України і зблизитися з Заходом? Немає. Ну, є у нас президентство Порошенка. Тут у нас більш понятно. Реформи, створення НАБУ, так далі. От не буду вглиблюватися у ці всі періоди, ці всі процеси, язикова політика, подавлення восточників, бізнес з Росії. Оце вже цікаво. Дивіться, угроза сепаратистських республік. Або підтримати Мінські угоди, або покінчити з цими сепаратистами. Також вести ембарго проти Росії, або бізнес із Росією. Оце, у цьому якраз то є альтернативна історія. Наблюдателі ОБСЄ посилити антивосточну пропаганду. В кінечному підсумці програма сотрудничества з ЄС, програма з НАТО і нова Україна, яка дасть нам стабільність. Вийдемо із стагнації на стабільний рост. Внутрішня незалежність країни стане на 5% більша. Тут у нас є... Що в нас є? Західна підтримка, безперечно, реформа української армії, ізбавитися від впливу російських ВС, збройних сил, переход на доктрину НАТО, антиросійська доктрина. Оце те, що робив Порошенко. Ліквідація впливу РПЦ, Російської Православної Церкви. Це теж є і було. Створити Українську Православну Церкву теж є. Ну, націоналісти теж не менш цікава така гілочка фокусів. Тут у нас Україна завжди права. Безперечно, антиросійська політика. Запретити всі язики, крім українського. Це реально націоналістичні рухи. Ну і заборона руського язика. Очищення України. Можемо проголосити велику Україну, що дасть нам десь приблизно... Ліміт капітуляції 50%. Угу. Файно. А є в нас гілочка УНА, УНСО, що дає нам зовнішнє втручання. Створення Балтійсько-Чорноморського альянсу, рішити молдавський вопрос, дружба з Азербайджаном, викопати картошку або білоруські браття, спомнити Волинську різню з поляками або польсько-українське братство, підняти повстання в Криму, або також підняти повстання на Кубані. В кінці кінців звільнити зелений клин. Файно, дуже файно. От реально дуже файно. Оце те, що вони підняли питання зеленого клину. Це файно. Застрілити руського медвідя. Це, так би мовити, ми можемо воювати із Російською Федерацією. Українізація Кубані теж чудово. Союз із Грузією, волонтери Кавказу, підготовити повстання в Дагестані, дружба з Ічкерією. Ну, націоналісти більш радикальні, тут набагато цікавіше. Дивіться, УПА, Українська повстанська армія. Є в нас партизанські отряди, тут завербувати Арестовича. Олексій Арестович стає агентом. Стратегія Корчинського, ПСІОП-операція. Все одно мало фокусів. Україна настільки тепер у 21 столітті різностороння держава, що в тій ж самій Білорусі і Росії там набагато більше фокусів для альтернативної історії. Все одно мало, треба більше альтернативки, треба більше от створення щось незвичного, створення щось того, що може бути і могло би бути, якби там та чи інша подія відбулася чи не відбулася. Ну і є в нас права гілочка «Новий соціалізм». Тут у нас стальна жінка, хто ж вона така? Народна опозиція. Я навіть її ніколи не бачив в житті. А є у нас що з нею? Націонал-большевицька риторика. Оце більш комуністичне. Федералізація Східної України. Подивити западне влияння. Проголосити себе наслідниками Рутинії. В кінці кінців партнерство з Україною. Повернення РПЦ.
або ж з проросійськими, або упор на соціалізм. І в кінці кінців наш зовнішній курс може базуватися в Заходом або ж з ОДКФ. Ми навіть можемо вступити в НАТО разом з Російською Федерацією. Якось дивно це буде реалізувати. І нас большевіцької возрождення, Союз Слов'янських Республік. Ну це файно. Це, чесно кажучи, файно. Отут нам треба, дивіться, щоб такі країни, як Хорватія, Боснія, Югославія, Словакія, Чеська Республіка, Болгарія, Польща, Білорусія, всі вони були суб'єктами України, тому ми можемо створити нарешті, то всі слов'яни стануть єдині. Ну, що я можу вам сказати, мої дорогі друзі? Фокусів для України стало набагато більше, але чи сказати вам от своє враження, от так проаналізуючи, так, є більше альтернативних шляхів. Особисто від себе добавлю наступне. У модифікації Millennium Dawn дуже важливо відіграє роль політика, економіка, армія, ну і промисловість. Так як у фокусах за КНР, там із промисловістю вирішується дуже багато що. Навіть у тій же самій Російській Федерації теж промисловість і економіка відіграє важливу роль. Беручи Сполучені Штати Америки, ну тут взагалі недоопрацьовані фокуси, треба дуже багато над чим працювати, але над більшістю європейських країн, таких як Німеччина, Польща і так далі, питання якраз то у фокусах із промисловістю, економікою, армією і так далі, ну воно файно стоїть. В чому мінус фокусів для України, на мою думку? Зразу ж кажу, от на мою думку. Те, що відсутність більше економічних та промислових фокусів, плюс із реформуванням армії. Україна, яка тепер після 2000-х років і особливо після 2020 року відіграє в світі, ну, дуже багато уваги приділено Україні, саме на території, якщо брати стратегічно, то саме в Україні тепер вирішується доля от майбутніх європейських цивілізацій. Тобто, якщо Україна паде, ми будемо на порозі, ми вже є на порозі Третьої світової війни, але якщо Україна паде, то та Третя світова війна буде набагато швидше, цей процес розпочнеться. Якщо Україна не паде і переможе, то, можливо, це буде мати наслідки отакі, пов'язані із взагалі повністю зміною структури безпеки та взагалі геополітикою у всьому світі. Тому в Millennium Dawn для України має бути теж особа роль. Ця країна має можливість та перспективу з 2000-х років стати наддержавою. Тут нема фокусів ядерних, от я не бачив, щоб допомогти оцей ядерний процес збільшити. Я розумію, що є в нас рішення по ядерному, така програма і терапора, але де перегляд Будапештського меморандума, де повернення ядерної програми через фокуси, через бафи, дебафи? Цього нема. Нема так, як і економічне процвітання, нема так, як і економічне забезпечення, так, аби Україна реально вийшла в профіцит, щоб не Росія впливала через економіку на Україну з фокусами, а навпаки Україна могла впливати там при Ющенкові, Януковичі, будь-якому президентові на сусідні такі республіки Білорусі, Молдовію, Російську Федерацію через економіку, сильну економіку, і щоб то ж саме взаємодія з Європейським Союзом була більша. А також не вистачає, от на мою думку, більш альтернативних історій. У нас є базові такі фокуси, Порошенко, там Тимошенко, Янукович, Терепири. Це все дуже добре. І не подумайте мене неправильно, але що я хочу вам сказати? Знову ж таки, повертаючися до ключового того, з чого я розпочав. У 21 столітті, після особливо 20-го року, 2020-го року, Україна тепер стає центром впливу і центром взагалі всієї геополітики на подальші покоління, тобто через 10, 20, 30 років, в 2030, 40, 50 році. І як вирішиться доля з Україною, так і буде вирішуватися доля цілого світу на подальші покоління. Тому нам, нашій державі, треба більше фокусів, більше альтернативних шляхів, навіть от то ж саме домовитися з Російською Федерацією, навіть через Януковича я не бачу там файні фокуси, які би, ну не знаю, процес федералізації, процес створення у союзної країни, як на кшталт Білорусі з Російською Федерацією при Януковичеві, оцього всього нема.
на превеликий жаль. Іменно, щоб Україна була ініціатором. Так же само, як і нема, от припустимо, укріпити Крим, укріпити національну країну, національність у середині, укріпити, от, наприклад, що Росія вливає гроші в Донбас, а донбаські сепаратисти просто, ну, їм жити добре при Україні, вони відхиляють ці всі умови і пропозиції Російської Федерації. І немає ніякої війни на Донбасі, немає ніякої війни в Криму і тому подібне. Більше треба альтернативних історій. От на мою думку, друзі, це так. Того, що це є не Німеччина, це є не Польща, вибачте, це не є Франція чи Британія в сучасній епосі. Як ми видимо, за 30 років після 91-го року багато що не помінялося в цих країнах. А якраз уже за 20 років вже нашої історії, то Україна завжди була в центрі уваги. Тому в майбутньому хотілося б навіть більшу взаємодію з тим же самим Лукашенком за любого президентства, тим же самим договорняками із РФ за любого президентства, уникнути війну, чи навпаки ініціювати війну, чи навпаки навіть будь-що, лише щоб було більше контенту і більше можливості альтернативної історії. Я можу помилятися, це безперечно, але я гадаю, що було би круто, щоб у нас була можливість створення більшої альтернативної кількості історій. Наразі, друзі, всім вам файно дякую, я радий був показати вам модифікацію. Мені вона особисто сподобалася, я радий, що додали нарешті Україні фокуси, файні, гідні фокуси. І буду чекати на ваші пропозиції, за кого ми пограємо, за яку історичну історичну паралель будемо відігравати. Чи це буде на нашому каналі процвітаюча Україна прозахідна, чи це буде провсхідня Україна, чи це націоналістична Україна, будете вирішувати ви. Дякую всім за увагу, до побачення всім, бережіть себе і хай вам щастить.